Під час проведення будівельних робіт в місті Золочеві було знайдено останки людські з часів Другої світової війни. Також було повідомлено товариству пам'ять про людські останки, які не були. Хочу подякувати пану Ярославу, який зразу повідомив нас за те, що вони не були перекопані і не вивезені, так як в основному будівельні компанії роблять. А вчасно повідомили нас, і ми мусили провести фактично екстрену ексгумацію тіл людей, які загинули в часи Другої світової війни. Так як ми бачимо по тілах загиблих, ну, верніше, по останках загиблих, поховання, можливо, було і в липні 44-го, тому що була страшенна спека тоді, і тіла скручені, ноги скручені дротом. Це означає, що населення їх стягло, що вони вже розкладалися і давали неприємний запах. Ну, подальша ексгумація покаже, що останки, якщо загиблі були на 41-й рік, повинні мати смертні капсули з смертними записками.